Привіт всім! З вами портал «Музикант Укр» та експерт Дмитро Кирічок. Дмитро Кирічок. Досьє. Концертний звукорежисер «От Вінта». Концертний звукорежисер «Тартак», «Гайдамаки», «Ролікс», «Фіолет». Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів «Гайдамаки» – «Фіолет». Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії «Кейрек». Експерт, музикант «Укр». Сьогодні ми познайомимося з міді-контролером MiniLab MK2 від французького бренда Arturia. Міді-клавіатура Arturia MiniLab MK2 – це високоякісний багатофункціональний контролер, доступний в двох кольорах – білий та чорний, оснащений зручною клавіатурою на 25 тонких клавіш, 16 регуляторів енкодерів і 8 педів з LED-підсвіткою, 8 користувальницьких пресетів, переключення між двома банками педів. Також присутнє сенсорне управління змін модуляцій для взаємодії з віртуальним програмним забезпеченням, роз'єм джек для педалі сустейна, кнопка зміни октав вверх та вниз. Живлення та міді-сигнал відбувається через USB-порт. Сумісність як з Mac, так і PC. В комплекті з продуктом йде весь необхідний софт для початку створення та звукозапису якісної музики. Отже, сьогодні ми познайомились з міді-клавіатурою MiniLab MK2 від французького бренда Arturia. Придбати можна за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, до зустрічі в наступних оглядах. Celebration holiday, dance tomorrow, dance today.